військкомат в 22-му пішли разом із сином. Так. Да. І з онуком. От уже второй год пошел, мы ничего не знаем. 19 лет мальчик. Ну, да? Він пропав без вести. Нас в лес загнали, так теперь любят казати, на убой. Та й все. А коли ви собі зробили таку зачіску і такі вуса, для вас це щось означає? Ну, видно було, що я українець. Що я за Україну. Був, є і буду. Ну, я сам родом з Криму. В 14-му году, когда в Крым пришли москали, я ушел с Крыма. Ну, то была полная оккупация Крыма уже, я так понял, что уже туда возвращаться не мачо, бо будешь жить по русским законам, а можно даже будет попасть и на Дальний Восток. Так они планировали всех негодных украинцев отправить и туда, на Дальний Восток. Наблюдала, когда уже в наш гарнизон вошли русские, бо у нас там Новофедоровский гарнизон в Саках, вот, и я сразу понял, что уже тут нечего делать в Крыму, надо уходить на центральную Украину. А чем вы там занимались? Ну, я в основном за границей работал до 14-го года. Там мать жила, брат жил. Может, и живут теперь, не знаю. Нема связи. Последний раз звонил в 15-м году. Сказали, что были эти ФСБшники, чьяких там, у русских-то. Вот, забрали фотографии все мои. Вот. И все, и связь прервалась, и больше я не дозванивался. А как они взагалі сприймали ваши решения про то, чтобы поехать и воевать? Ну, они сначала никто не знал, что я пришел добровольцем. Вот, потом уже я матери сказал. Ну, трошки неприятно было им, но что сделаешь? А как сформировалась ваша громадянська позиція в Криму, що ви відчували себе українцем там? Ну, як? Меня воспитывала Украина. Я на Украине жил, рос, в школу ходил. Вот. И так, приехав сюда, в 15-м году я шел добровольцем в 30-ю механизированную бригаду. Ох, опять по Бахмуту. Де ваш бойовий шлях проходив, де, в яких точках ви воювали? В 30-й бригаді я був з Чангара, Дебальцево, Бахмут, Попасне. І там уже ми перед Стахановим закопалися було, так стояли там. Світлодарська дуга, і там уже за Попаснем, недалеко от Попасного. В 16-м году нас вывели на переформирование. Вот. Сразу уволили. Дуже багато уволилося хлопців. Я 2 недели посидел дома и по-новому ушел. Уже в 130-й разведбат ушел. И уже там воевал
6 років в розвідці. У нас хороший командир був. Та й є він тепер, але він в інших підрозділеннях тепер воює. Потім мене уволили по роках. Тут повномасштабна війна почалася. А скільки ви загалом провоювали? Ну, з 15-го року по 23-й рік я воював. Безперервно 8 років? Так. Снайпер-розвідчик я був. От, я ходив без броніка. Бо у нас робота така була без броніка. А чому? Не знаю я. Не знаю, я... По-перше, он все равно не спасет тебя, броник. Ну, во-вторых, мне легче было передвигаться так. А вы маете поранение? Не маю. Богу дякуть, меня Бог миловал. А контузии? 2 контузии и все. А коли вы собі зробили таку зачіску і такі вуса? Це я з 15-го року зробив таке. Там где-то пацани достали в Бахмуті чи де картинку. Там козак нарисований був, коло камня сидів. І у нього ворон там, якісь надписи, я вже не пам'ятаю. Я ту картинку у них забрав та й поклав к собі у землянку. І ото стало тращувати. Або для вас це щось означає? Бо видно було, що я українець, що я за Україну. Був, єсть і буду. Це сабля. Така важка, насправді. З нагоди 63-річчя Крашеннікову Сергію Юрійовичу «Дук Вовки да Вінчі» 10 травня 23-го року. Це вас батальйон привітав з ним народження. Це да Вінчі подарив. Ми з ним побратими були, повоювали з ним не згірше. Всяке було. Це ножи бойові. Це командир мені подарив нашої групи ніж. Тримаю його по сей день. Це гвардія наша українська, це пошані, це УБДшні і ці за те саме. Це ж шеврон 67-ї бригади «Дук», а це останній шеврон був «Волки да Вінчі». Як для вас почалася повномасштабна війна, де ви її зустріли? Повномасштабна. Началась, то я поехал в военкомат, но меня не брали уже по руках. У меня 62 роки было с половиною. Тогда я позвонил до да Винчи покойно. Он сказал, чтобы я приезжал. Я ему сказал, кто. Он говорит, давай приезжай, говорит, на боевые, Бахмут, Лиман. Часов Яр, Ямполь, ну, такі от. Ну, ви були найстаршим. Так, да, я був найстарший в батальйоні. Я везде йшов перший, старався йти. От. І хлопцям розказував, як себе вести. Бо хлопці молоді ще були, може, і трохи були обстріляні. А з вами на ви говорили чи на ти? Я запрещал говорить на «вы», бо я зразу постарился, мне зразу как-то все начинало болеть, вот, а я им, казалось бы, на «ты» говорили. Но они все равно где-нибудь да на «вы» казали. А розкажіть про ваш позивний «Дуда», це що значить? Це мене внук назвав так. Він тоді маленький був, тільки почав ходити. У мене донька жила з пограничником. От. А він не виговарював діда, а казав Дуда.
А тут, коли в 15-му почали записувати позивні, то я сказав Дуда, ти і все, то і так лишився. Ви в військкомат в 22-му пішли разом із сином? Да. І з онуком? Внук ні, внук потім прийшов. А він з Польщі приїхав, то вже його не пустили туди. А тут роботи не було у нас. От, і він прийшов до мене. Він пропав без вісті. А за яких обставин він пропав? Ну, ми попали в окруження там. Куп'янський, вроді, ліс був. Ви разом були? Так, да, ми разом були. Лише я був у першому взводі, а він в другому взводі був. А що там за обстановка була? І взагалі на яке вас завдання відправили? Ну, там треба було штурмануть їхні позиції. От. А у нас или что-то разведка неправильно сработала, или что-то кому-то неправильно доповели, оно не поняло. Вот. И нас кинули туди. Мы 9 годин там тримали оборону. Нас там хімснарядами троїли, хімічними снарядами. Вот. А коли вийшли оттуда, то його не було вже. Там много пропало хлопців. То ми просто у лісі були, та й все. Нас в ліс загнали, так як тепер люблять казати, на убой, та й все. А що там? Там ніякого стратегічного не було, ні укрепрайону, нічого. Просто в ліс загнали, та й все. Ну, нам так, нам розказували, що там все, розвідка працювала, там все, вас притримують. Нас ніхто там не притримав. Ні артилерія, ніхто. І так вийшло, що вони нас там роздолбали. Ну, так. Але ви не бачили, що ні, відбувалося? Ні, то ночі там нічого не було. Тим більше нас обстріляли хімічними снарядами. Вони дихальні органи перекрили. От, сльози йдуть, в ушах шум стоїть. От. Скільки там людей було? Вверх 100 чоловік. А була можливість подивитися з дрону? Ну, потім вже сказали, що знайшли бронік його, що воно під деревом лежав бронік, чистий, ні крові не було, нічого. Ну, вже поняли, що він у плен попав. Там з ним ще один був, теж в плен попав. Ну, поки нічого не знаємо. Ви ходили туди, на це місце, де все сталося? Ходили, ну, у нас не вийшло таки так конкретно туди попасти іменно. Просто, що вони нам передали 200-х всіх, та й все. А ранених, ті 500-х вони забрали з собою. А 200-х вони нам передали, та й все. Тобто офіційно підтверджено, що він в полоні? Ну, поки що я нічого не знаю. Командування, бувше командування мовчить, ніхто нічого не знає. От. Или просто не говорять, та й все. Ну, маємо надію, що він у плену. Та й все. Спочатку мене не пускали десь, там, не пам'ятаю скільки, але не випускали нікуди. Потім я по-новому почав ходити везде, со всіми. Ну, вже командування помінялося і мене по роках уволили. Та й все. А як це відбулося? Ну, прийшли, сказали, щоб я їхав на базу, от, в Дніпро. Я приїхав туди, а там вже сказали, що хватить тобі по роках воювати. І там якесь високе начальство сказали, що не положено нам таких, пусть увольняються, хто старший
там 60 років-то. Ну, там пару чоловік було, так вони всіх уволили. А так дуже тяжко я переживав, блін, ну, що зробиш? А ще б воював. До останнього подиху? Ну. Ну, не беруть, не хотят. Не хотят уже брати. Взагалі, оця повномасштабна війна, де вона для вас була, можливо, найскладнішою? Ну, от це, що от цей бой, де внук пропав. Оце було найскладніше. Трохи чувствую за собою вину, да. Аби тоді ночі десь узрів, де він є там, та підтяг би його до себе, а то там нерозберіха така була, що... У вас за цей час, мабуть, дуже багато вже ви поховали побратимів молодших за вас. Да. Дуже за 8 років це просто, мабуть... Дуже багато побратимів, дуже багато було. Часом розмовляю з ними. От. Тобто вони для вас лишаються як, як живі? Да. Вона сюди лізе до них. Оцей лисий Путін. Що далі? Які ваші плани на життя? Не знаю, поки що от це саме. Ну, восстанавливати трохи здоров'я, а там видно буде. Тобто ви не виключаєте, що ви ще раз можете повернутися? Та є така жилка, що може ще десь і піду. На дружину подивилась, вона вам там кулак показує. Городи, ботанічний сад, о, який у нас тут. От, гарний. Востанавливаємо здоров'я. Душу отвожу, кожну неділю їжу на рибалку. Це моє, так сказати, хобі. Я там відпочиваю на рибалці. Як познайомились взагалі? Ви з Авдіївки дружину привезли? Чи як? Ну. Так? Серйозно? Так. Да. А у мене за там двором вишня, вишняк був, много вишні. От. А я вдова осталась. Тут хлопці молоді. Я думаю, не буду я, ну не люблю я такое дело. Думаю, я пораньше вийду, нарву вишен. І поки не проснуться, я уйду. А оказывается, поки я вишні рвала, а он дежурив на заборі, на воротах. І увидів мене. А потім почав залицятися. Так, і що ви її побачили, і що сталося? І що? Вліп так вліп. Я спав на заборі. Там такий ящик почтовий. Я то облокотився, то дрімаю. Тишина, дрімаю. Глаз відкриваю, о, яка-то жінка хоч щось збирає. Посмотрев, вроде вишню. Далі опустив голову. Чую, смотрить на мене. Я раз глаз відкриваю, смотрю, точно смотрить на мене. Я далі закрився. Потім я вже став смотреть, ну що буду робити? Преувеличивает. А потом с лазера засветил. Я время, ну, уже начал, уже целенаправленно начал, как это, сокращать. Дистанцию. Да. Потом я малину собирал, он как сиганул через забор. Говорит, что тут, сам напугал меня, а мне говорит, что тут за медведь лазит в моей малине. Ну. Сергій, так але ж ви не розуміли, от, ну, що це за жінка? Взагалі, як вона ставиться до українських військових? Яких вона поглядів? Яким супом вона вас нагодує? Ні, у нас цього ісключено було. У нас з солдатом хороше відношення було, тому що
еще в 14-м, но уже в 15-м моего мужа не было, в 15-м году. У нас выезда с села не было. Вот полностью заблокированное село. Ни выезда, ни въезда, да. Ни хлеба, ничего, ни продуктов, ну ничего. Оно в червоной зоне находилось. Да. Вот. И солдаты нам привозили, вот, я не знаю, даже, может, и правый сектор. Мы так боялись. Мы боялись солдат, с одной стороны. А потом, когда поняли, что они нам тоже ничего плохого не сделают, они нам продукты привозили, раздавали хлеб, крупы, то привезут, скинули, разделите. И вот то кто-то один находился, то мисками делили, кружками делили, крупы эти, макароны, тоже сгущенку, тушенку. Вот мы первое время мы за счет солдат выжили. А чему вы боялись правого сектора? Ну, потому что вот как же этот, как сказать... Ну, тогда... Ну, это такие, как националисты, такие, что... Как раз у 15-м, по-моему, году, вот эта жиночка, что выехала туда, на Россию, да она там страхи рассказывала, что правый сектор, пришли на Донбасс, резали детей, ели, кровь пили их. И вот такая политика, она же это самое, она больше делает войны, чем натуральная война, вот, политика. И вот то люди взяли вот это, а им же вот это Скобеева, вот тот другой, да, как его, блин. Их не было еще. И вы до 22-го жили там же, в Авдеевце, в том селе. Да. Разве тогда, вот при той войне, так сильно, вот, страшно было, как вот... Я 2 недели, у нас, получается, война началась в феврале, а нашу Каменку начали обстреливать 12 марта. Вот. Березня. Березня. Ну. И я 2 недели одна присидела в подвале. Я такого страха натерпела, что я за 8 лет такого страха не видела. За 2 недели. Я думала, я там с ума сойду. Я была вот... Меня когда вывозили, вот у меня такой вид был такой, что вот на грани сумасшествия. Меня дочка в Авдеевке встретила и этот, плакала, что... Ну вот тело привезли и все. За 2 недели. А то прожили 8 лет. Ну, у меня ранения тоже есть, было, обстреливали, и разрушения были, было все. Но все равно не так страшно было. А вам, він такий же був з вусами, да, з чубом, да, і да, як да. Вам це все було? Як? Не, ну виділявся. Ні, я одно время уговорила, говорю, давай обрежем чуб. Позвала дівчинку. Ну і... Он согласился, со слезами на глазах согласился. Она пришла, но она не взяла какие-то ножницы, там надо было специальные ножницы. Она пришла, взяла его за чубчик, попробовала, а ножницы не те. Она говорит, я побегу сейчас ножницы принесу и подрежем. А у него слезы на глазах. Она ушла, он сказал, все, никто ничего не обрезает. Але вы заради жінки были готовы? Да, готов. А потом все-таки... Как это, свои взгляды, свои какие-то там вкусы, да, преобладали. А где вы вот свое життя бачите, если Украина поверне свои кордоны? Тут? Угу. Тут? Угу. Уже там. Я, если вот раньше, говорю, если некоторые люди уезжали, у них сразу вот, как... Запланировано, что перебыть вот это вот все, а потом вернуться домой. А я уезжала сюда жить. Не перебыть, а именно жить. Потому что я знала, мне вертаться не к чему. У меня ничего нету там. Ничего. Это одно. А другой возраст такой, что, как говорится, я всеми силами я не смогу восстановить то, что было. А третье то, что там... Наверное, столько так заминировано, такое все там взрывоопасное, что туда, наверное, еще 100 лет нельзя будет на ту территорию попасть. Тут вопрос в том, что как долго нам разрешат здесь жить, если вот скажут, освободите дом. Але Сергій от каже, що він би в Крим хотів. Я в Крим тоже хотіла. Поїдемо, ще й в Криму будемо. Нет, никто не знает, как сложится жизнь. Никто не. Я никогда не думала, что на старости лет мне придется жизнь начинать с нуля.
И то, что я с нажитого места за 1500 километров уеду. Вот с одного края Украины в другой край. Никогда не думала.